переглядати взагалі, що у нас змінило світ Go, що це за, ну, за останні два релізи, що не менше. Я не став тобі допомагати, Сереніся, змінити цю фото. Це трохи кріпі. Просто треба темплейт завантажувати локально і потім аплодити. Сьогодні ми пройдемось по змінам в останніх двох версіях. Я розкажу, чому це важливо в останніх двох трекати, а не більше. Та? Настя у нас підготувала, що нас чекає в наступній 1.18, там мають заїхати дуже прикольні фічі. Ну і хлопці пройшлись взагалі по екосистемам, по тулам, що було змінено, і які конференції будуть, були, на що варто придивитись, бо не дивлячись на карантин, ком'юніті живе, розвивається, контриб'юти, створює щось нове, прикольне. І за тим варто слідкувати. Раніше це допомагало робити конференції, де, коли ви приїжджаєте, ви тусуєтесь з народом, спілкуєтесь, дізнаєтесь нового, бо основна проблема, принаймні, з якою я стикався, те, що коли ти працюєш на проєкті, ти як офшорах, да, тобі здається, що світ – це твій проєкт, ти все про нього знаєш, ти прикольно розібрався, ти спец, але виявляється, що світ набагато більший і дещо ти міг пропустити. Good. Отже, що нового в 1.16 і 1.17 і чому це важливо? Насправді, звертали ви чи ні, я трошки потратив час, щоб знайти цей... Насправді, це на release page написано, що Go Team, а sorry, але супортить лише дві останні версії. А так, як вони виходять раз на півроку, і деякі проекти не встигають оновлюватись, я не знаю, за рік на версії, то багато тім є в security риску, що використовують версію, яка вже не має security фіксів. Тому перевіряєте, нагадуєте своїм лідам, там, девопсам, whoever, да, якби, ваша задача встигнути за рік оновити версію хоча б. Да. Тобто, я сподіваюся, що сьогодні ви всі переконаєте, що ви хоча б на 1.16 в продакшені. Інакше, you are fucked. Ну, реально, якби, там є security ліки, які, окей, ну, вони можуть не спрацювати, але це security риск. Да? Ну і слідкувати за апдейтами. Звісно, Go прикольний тим, що є backward compatibility. Тобто код, який написаний був для версії 1.0, він досі компілиться, він досі працює. Єдине, що в ньому вже трохи є вразливості. Ну, це всі розуміють. Стоп. В ньому не буде вразливості, якщо вони будуть компільовані на новій версії Go. Це нормально. Спокуха. Ми are safe here. Основні зміни, які відбулися, вони були зроблені навколо того, як ми користуємось мовою. Тобто це більше простіше UI, більше зручних фіч самій мові, які можна використовувати, та зміни в тулінгу. Для мене вони болючі, да, бо зазвичай, коли ви стикаєтесь, ну, той самий GoPresent, він же не так гарно працює, треба там трошки з ним підшаманити, щоб запустити локальну презентацію. Ну, ми зараз про це все проговоримо. Що змінилось? Думаю, всі вже відчули, що старий GoGet не так гарно працює, як раніше. До 1.16, якщо ви робили GoGet прямо в директорії проекту, він афектив ваш GoMod файл, тобто у вас могли з'явитися додаткові залежності. Це вже було виправлено, та тепер можна продовжувати користуватися GoGet як раніше, але в принципі його вже повністю зміняє GoInstall. І взагалі переход на модулі, він трошки змінив підхід до того, як ми працюємо з файликами. Да? Тобто раніше у нас було три директорії, і ми завжди знали, що коли ми GoGetами, у нас в SRC з'являється нова папочка з цим пакетом, який ми можемо взяти, там щось підправити, захачити і поїхати. Да? Тепер вона знаходиться в кеші і в мод директорії. Тобто це все можливо, але вже трошки складніше. Ну і він вже працює straightforward, вбудований і синхронізований з іншими тулами, і тепер ми можемо вказувати конкретну версію, що нам потрібно. Да, підтримується latest, master, там, commit і hash, ну, тобто по-різному можна адресуватись. Як на мене, достатньо зручна штука. Наступна річ, дуже зручна і прикольна, це embed. Насправді, сетпакеті, пекаджів, які це дозволяють робити, купа. В чому проблема? Зазвичай, взагалі, ідея года, ми шіпаємо один наш байнері, і це дуже просто, кльово, молодіжно, тобто легко, не треба паритись залежностями. Але іноді байнері йде не лише сингл. Та у нас є конфігураційний файл, у нас може бути темплейт, у нас може бути файл міграції, ну, пішло-поїхало. Да? Тобто купа варіацій, які можуть бути супортні. Звісно, solution запакувати це в контейнер, де у нас контейнер є артефактом, але не завжди це працює.
Ну, тобто іноді по security знову ж таки причина, або через інфраструктурні причини це може бути не так легко зробити. І плюс це все ж таки ризик супорту. Коли ми запаковуємо це в байнері, у нас є гарантія того, що те, що ми запакували, воно всередині, воно доступно, якби, і we are safe. Тобто це більш простий варіант і більш надійний варіант, як ми можемо це мейнтейнити. Наприклад, ну, я нещодавно в проєкті використовував embed для того, щоб міграції супортити. Ну, це тривіальний варіант. Тут, звісно, ми просто завантажуємо дані з файлу в рядочок і користуємось вже як зі зміною всередині. Все круто. Також, ну, коли я працював з Тімендент і з міграціями, да, міграція, либо міграція, вона вимагає того, щоб я годовував не файл, а директорію, в якій знаходиться файл міграції, вона вже там по назві їх проганяє, накатує необхідного рівня, там може даунгрейдитись, апгрейдитись. І мені потрібно було якраз імплементувати файлову систему, ну, от інтерфейс файлової системи для роботи з файлом. Там навіть трошки кастомного коду, бо по суті IOFS це лише інтерфейс, і треба було зробити їхню імплементацію. Але все одно достатньо прикольно, і в ембеді є робота з цим. Так, ви можете просто ембеднути цілу директорію одразу. Не буду показувати, здається, приклади коду. Там трошки, ну, я думаю, що ви розберетесь. Якщо треба, буде, зробимо окремий виступ по ембедиту, там багато чого цікавого. IOUtil пакет був задеприкейчений, і, в принципі, типи були переміщені в IO package. Just to let you know, ви пам'ятаєте, що у нас є alias, який нам дозволяє з ним працювати, тобто ваш код не зламається, але якщо ви пишете новий, то використовуєте вже якби не задеприкейчений пакетч. Це якби теж варто знати. Додались метрики, які ми можемо дефайнити в нашій програмі. Я ще сам їх не пробував. Теж наткнувся, коли готував презентацію. У мене вже аж почало цей трошки підгорати, спробувати в проєктах. Достатньо прикольно, коли можемо це дефайнити. Це знову ж таки просто з презентації. Ну, код, звісно, трошки зжатий, щоб поміститись на слайд. Але в принципі можна вже зрозуміти. Всю красу, да? Тобто ми можемо дефайнити різні метрики, задавати їм різні ключі, по-різному рахувати, в різних пекеджах передавати всю інформацію across the application. Достатньо прикольно, ну, мені цього бракувало, наприклад, да? Треба було якісь third-party пекеджі використовувати для цього раніше. Так, GoWet, продовжує імпруватись, якби лінтери, наше все, вони нам допомагають. Це один з базових, да, який можна запускати прямо з коробки, йде, і він починає перевірятися більше і більше штук. Ну, я думаю, конвертація стрінгів і намерків – це ті речі, які ви під час компіляції можете відловити, але лінтери – це ще раніше. Та? І це прикольно, що вони почали це відлавлювати. А от те, що з інтерфейсами, я покажу на прикладі. Та? Раніше у нас вет не спрацьовував, якщо у нас інтерфейс мали однакову назву. Тобто, якщо мет називається однаково, і пофіг, які там параметри, та, типу, він не альортив. Зараз він буде альортити. Якщо придивитись, то тут різниця в параметрах, які повертаються, в типах параметрів. Тобто в одному інтерфейсі нічого не повертається, в іншому інтерфейсі повертається рядочок. Да? Ну, тобто вони не compatible, не можна робити таке перетворення. І вет зараз це вже буде детектити. Так, давайте підсумуємо. Я там ще забув сказати за декілька речей. В 16-й версії, яка вийшла ще в лютому 21-го року, да? Тобто ну, вже трошки часу пройшло, і це вже якби, ну, це дивно, що ви на нього не перемкнулись, дуже дивно. От, поліпшилось компілятор, він використовує менше пам'яті, швидше компілює, поліпшились інлайн функції, та і як взагалі компілятор може оптимізувати наш код, тобто зменшились бінарники, мені здається, там, ну, в середньому 7-10%, тобто, ну, таке. І це прикольно, з кожною версією, якби компілятори, лінкери, вони поліпшились. Ну, там, мені здається, що вони взагалі зробили такий серйозний рефакторинг лінкера і повністю його переписали. From scratch. З'явилась підтримка нових M1 чіпів від Apple, да? Тобто це ARM для macOS. Що ще? Про embed сказав. TZDATA, ну, Time Zone Database, тепер теж можна вбудовувати ваш бінарник. Це робиться там за бажанням, за потреби, тобто у вас менше залежності на систему, вам не потрібно копіювати цю базу звідки ще, тобто ви можете вже їх використовувати всередині.
Можна маркати версії своїх пекеджів як Retract, і це буде доступно, буде варнінг, якщо хтось намагається їх використати. Ну і в принципі, ага, ще про fatal в testing package, тобто те fatal методи, якщо вони використовуються в горутинах, раніше це просто припиняло горутину, але тест сам проходить. А тепер воно буде про це, ну, давати ворнінги, і якби вас буде більше візабіліті, що ви робите в тестах. Це все по 1.16. Чи є по цьому запитання? Можливо, хтось сказав, не знаю, що такі прикольні штуки з'явилися. А трошки не зрозуміло про метрики. А що за метрики з'явилися? Що вони міряють? В рантаймі ви можете міряти все. Ну, звичайно, було CPU, memory, там, горутини і так далі. А зараз ви можете метрикам задавати будь-яку позицію, да, що нам потрібно. Тобто це може бути і бізнесові штуки, це може бути і технічні штуки, як там пам'ять, да, файлова система, там, кількість дескрипторів, ну, типу, whatever you want. Тобто це вже більш кастомізовані штуки. Я ж кажу, я теж її помітив, коли готував слайди, я ще не встиг з нею погратися, але я думаю, що це достатньо така потрібна річ, як для продакшену. Тобто на продакшені ми завжди намагаємось трекати метрики нашого аплікейшн. І це те, що можна підключати на самому початку. Можна, наприклад, детектити якісь метрики дані в межах одного методу, чи, наприклад, пакету, чи цілої програми, чи цілої динаміку, якщо в курсі. Питання таке. Сорі, а можна ще раз повторити питання одного методу, одного пакету, що ну, буде? Ну, я так розумію, що це метрики цілого бінарнику, да, цілий програм, яка буде виконуватись на машині, чи можна якось їх локалізувати до модуля? Окей, я зрозумів, коротше, я сам по метрикам зробити окрему доповідь і розібратися. Okay. Та, я ж кажу, я лише почитав опис, ще на продакшені не використовував. Те, що там було описано, що да, можна дефайнити в різних пекеджах і між пекеджами передавати цю інформацію. Тобто це не те, що буде прив'язано в одному пакеті. Тобто, по суті, кожен пакет можна дефайнити якісь свої метрики і надавати API, як їх отримувати. Дякую. Ну, це мій assumption, це я хотів би сам ще перевірити. Good. Давайте йти далі. Це вже, як ви зрозуміли, 1.17. Да? В 1.17 приділили трохи увагу на runtime. І що вони додали? Мінімізували конверсію. Тобто не буде алокації, коли ми конвертуємо між слайсом і рейм-пойнтером. Ну, бо слайс – це є послання на array під капотом. Да? Якщо ми тепер будемо робити таку конвертацію, у нас не буде зайвої алокації. Знову ж таки, це прикольно. Чим прикольний array? Або, ну, це інший тип, і він передається в стек. Тобто це менше навантаження може бути на гарбачках. Ну, знову ж таки, це більше, там, якщо ви займаєтесь тюнінгом і, ну, вже перформанс. Це може бути корисно. Так. Фішка про обрізання графу. Тобто зараз компілятор більш став розумний, він вже може розуміти, які залежності потрібні для конкретного пакеджа і використовувати лише їх, ну і чекати лише їх. Ну, знову ж таки, це вимагає від того, щоб був маркер, яка версія Go використовується. Тобто, якщо цього маркеру в пакеджі немає або в саб-пакеджі, то він буде підтягувати більше пакеджів, більше залежностей. Це, знову ж таки, допомагає зменшити розміри бінарника і пришвидшити компіляцію. Так, можна тепер маркати модулі як deprecated. Тобто компілятор не буде давати білдити такі модулі. І це достатньо теж прикольно. Ну, як на мене. Тобто у нас розширюються тули, які ми можемо використовувати для продакшн білдів і бути більш сейф, більш якби захищеними від різних варіацій. Тобто 16 вони додали маркання лише на версію Retract, да, тепер повністю deprecated на мод. Змінились build-in флаги. Тобто, якщо пам'ятаєте, раніше в них не було логіки, ну як не було, були койми і пробіли, треба було пам'ятати синтаксис, який він мав бути. Тобто тут обов'язково мав бути пробіл, обов'язково мав бути плюсик, не мало бути двокрапки в кінці. Ну і якщо я не помиляюсь, то кома означає і пробіл означає або. Да. Ну і це був такий конвеншн, ну і якби він, ну, ліганця не очевидний, так, якби, якщо подивитись. Новий конвеншн
прийшов, знову ж таки, більше як нативний вже використовується в тулсету, тобто коли go двокрапка, без пробілу, кажемо build, і тут можна використовувати вже логіку стандартну, яку ми звичайно, тобто лапки, амперсанти і... Підкажіть, як воно називається правильно. Pipe. Double pipe. Так. Тобто стало більш зрозуміло. Ну і знову ж таки, вет вже почав це трекати. Якщо пам'ятаєте, 1.16 у нас з'явився Go install, який підтримував версію, тепер Go run в 1.17 став підтримувати вже конкретну версію. Ну і це знову ж таки прикольно, тепер можна прямо без компіляції, ну як компіляцію, а одною командою запускати сорси і дивитися на результат. Так, напевно, те, що я забув сказати, мені взагалі ці версії здались такі достатньо компактні. Звісно, там я не показую повний ліст чинджів, які відбулися в стандартній бібліотеці. Ну, майже кожен пакет, мені здається, отримав якісь патчі, фікси або імпрувменти. Тобто за цим треба дивитися окремо. Я туди не занурювався. Я дивився більше на те, що змінилося або в мові, або в екосистемі, в тулсеті, які у нас дотичні до цього. Отже, 1.17. Змінився роботу, ну, з модулями. Це я так просто підсумував. Тобто Go Directives — це коли ми вказуємо версію Go в Go-мод файлі. Та, тобто insecure як флаг став deprecated і можна використовувати environment variable Go insecure. І deprecation comments тепер з'явився, коли ми можемо маркувати цілий модуль як deprecated і посилання, що треба юзати. Новий Go build замість старого підходу. І мені здається, що цей інлайн все ж таки в 1.16, я, напевно, просто забув тут його прибрати. Достатньо великий список апдейтів по бібліотекам, як в 1.16, так і в 1.17. І в 1.17 ще дали імпрув в компіляцію по швидкості і по меморі. Там 2-3%, але все одно був прирост. GoWet знову ж таки імпрувнувся в цій ітерації, тепер він буде чекати нові білтеги, чекає на ерори на ці методи і на сигнал, який не буферизований канал приймає. Тобто, щоб не створювати блокування. В принципі, мені здається, у мене все. Я готов передати слово Насті. Можливо, є у когось запитання по 1.17. Окей. Ну, те, що я хотів ще нагадати, що 1.16 і 1.17 – це, в принципі, версії, які вийшли вже під час пандемії, тобто GoTeam анонсувало, що scope буде зрізаний. На початку всі дуже боялися через те, що всі виходять remote from home, але, в принципі, ну, темпи роботи збереглися, як на мене. Good, я тоді stop sharing and pass the ball. Супер, я тоді share свій screen. Так, з цього слайду. Я почала розбиратись, що у нас видається в версії 1.18, і єдине, що мене там зацікавило, на інше я просто не мала часу. Найбільше, що там видається, це дженерики. У нас є акцептнутий пропозал, що дженерики будуть додані 1 лютого 2022 року в версії 1.18. І можна вже подивитись, як вони працюють. Трошки про те, чому їх не було раніше. Ніхто, от є коментар від Раз Кокса ще давніший про те, що дженериків не було в мові не тому, що вони погані або не потрібні, а тому, що їх хотіли реалізувати так, щоб не попсувати якість, мінімалізм мови, для того, щоб код далі був читабельним і легко зрозумілим. І до чого вони дійшли, як у нас все тепер буде виглядати? От є екзампл. Наразі ми зможемо в будь-яку функцію додати опис типу, з яким вона може працювати. Тут ми бачимо функцію max, який перед параметрами ми оголошуємо тип. Тип цей є comparable. Це є constraint для нашого типу,
які ми приймаємо функції. Цей тип буде вбудований в мову, але ми можемо так описати як інтерфейс будь-який свій власний тип. Відповідно, ця функція буде приймати будь-які з тут перечислених типів, і ми можемо їх порівнювати. Повертаємо ми так само цей тип. На цьому прикладі, я думаю, більш-менш зрозуміло, що зміни в мову будуть мінімальні ззовні. Дуже багато є змін в коді, в принципі, після цього. І наразі є ще багато ішюсів і пул-реквестів, щоб пофіксити всякі нестиковки в мові. Там десь біля 300 зараз на дашборді. Сподіваюсь, вони встигнуть це все пофіксити. Є, я зараз покажу ще один екзампл і покажу це на плейграунді, як це дійсно працює. Ще один екзампл функції, яка використовує тип, це є map_keys. Він отримує будь-яку мапу і віддає масив всіх ключів цієї мапки. Ми оголошуємо два типи, де ключ у нас є нашого типу comparable, це буде тип K, тобто ключі, а другий тип V, тобто значення мапки, може бути any. Any – це тепер новий keyword в мові буде. Відповідно, input-параметр у нас є мапка, а результат цієї функції буде масив ключів цього типу comparable. В функції ми просто проходимося по мапці і додаємо в результат ключі, і тепер в коді ми можемо використовувати цю функцію з будь-якими мапками. Нагадую, що у нас результат може бути для цієї мапки з прикладу або 1-2, або 2-1, так як порядок ключів в мапці псевдорандомний. Я хочу показати це на плейграунді. Так. Ось він. У нас є новий плейграунд, називається Code2GoPlay. Так як дженерики в першу чергу мали бути зарелізані в версії 2, і тільки, не знаю, наскільки недавно вияснили, що можна додати дженерики так, щоб вони були backward compatible з версією 1, і тепер вони виходять в версії 1.18. На цьому плейграунді можна спробувати будь-який код вже на версії 1.18 і спробувати написати якісь свої дженерики. Ця функція max, яку ми також бачили на прикладі, тут тип comparable оголошений, щоб було видно, що це таке, але його можна прибрати. От на прикладі ми бачимо, що max із функції із параметрів 1.2 вибирає максимальний 2. Можемо зауважити, що якщо ми поміняємо одне число на float, то функція крешнеться, так як у нас один є int, а інший float, а тип ми оголосили тут один. У нас x і y в цій функції мають бути одного типу. Відповідно, ми маємо це виправити, наприклад, отак, оголосити два типи. І тепер обидва типи у нас є comparable. Отак. Але тоді нам треба повертати завжди float, бо ми не знаємо, який з них у нас буде максимальний. Отак. І зібрати конвертацію до типу. І тепер все має спрацювати. Так. Тепер у нас функція може приймати два різних типи, але повертати має завжди float. І другий приклад з ключами. Так само, цей comparable ми можемо видалити, бо, як я сказала, він буде доданий, вбудований в мові. Так, і з ключів 1-2 ми отримаємо, з мапки ми отримаємо два ключа 1-2. Якщо нам мапку зробити string і value поміняти на string, то все теж буде працювати. Так, я зараз перейду до high-level огляду, як це взагалі має працювати з більшими деталями. Може, зараз у когось є якісь питання по цим прикладам коду. А можна інтерфейс використовувати з методами? Чи він використовується, створюється тільки в цілях для використання дженериків?
Це питання про цей інтерфейс? Ага, так. Якщо можливо, наприклад, додати сюди методи і використовувати як класичний інтерфейс Go, який зараз використовують, чи ні? Просто цікаво. Можна описувати тут, можна додавати методи, наскільки я розумію. Іван? Та, я пробував, значить, можна додавати. Тоді, типу, тип має імплементити цей метод теж. Але це ще треба до кінця перевірити. Так, я так само хотіла б більше з тим побавитись, бо тут можна підготувати на цілу годину доповідь про те, як вона працює. Там є якісь лімітейшени, я ще не всі з них розібралась. Дуже ексайтінг, що ми вже з лютого можемо це використовувати. Дякую. Ну, не з лютого, а, напевно, з весни, коли вони будуть фіксити всі баги. Добре, я переходжу назад до презентації. Так, отже, по функціям. У нас тепер додається additional type параметр, який ми можемо використовувати в квадратних дужках перед нашими звичайними параметрами. Тут може бути... Типізований параметр може бути використовувати поруч з звичайними. Ці інпут-параметри використовуються в коді як звичайні змінні. Ми також можемо використовувати типізований параметр, наприклад, список, в якому ключі будуть теж типізованими. Як ми тут бачимо, тип M – це ліст, де значення є типу T, any. І тут у нас ліст T. Кожен з тих типізованих параметрів має constraint. Замість T, any ми пишемо свій constraint. Далі у нас ці constraint є інтерфейсними типами. У нас є нове слово any, яке говорить, що ми дозволяємо будь-який тип використовувати, нема constraint-ів. І друга частина, що ми можемо ці інтерфейсні типи використовувати як restricted type, як approximation element, тобто воно дозволяє використовувати всі типи, які є underlying лежать в основі цього типу. Так, дякую. І також може бути union, тобто один з цих типів. Не пробувала ще, як це працює. Напевно, досить інтуїтивно, але, напевно, є якісь лімітейшени. Функції, дженеріки можуть бути використовувати любі типи, які примітяться під цей constraint. У нас ці функції вимагають передавання цього аргументу, типу аргументу, тобто ми маємо точно знати в цих generic функціях, який тип ми використовуємо. Я так розумію, туди не можна використовувати просто інтерфейс якийсь. І цей тип дозволяє робити умітати цей аргумент in common cases, це я так розумію, там, де ми, так як ми тільки що бачили, ми не передаємо тип функцію. Тобто ми використовуємо max, передаємо їй int, і нам не треба передавати тип, що ця функція зараз працює з int. Окей, тут є лінки на сам proposal, це досить long read, там описані всі деталі. Є лінк на playground, є багато екземплів вже з дженериками, їх варто подивитись. Там є і MapReduce, і set вже наперед імплементований, і багато того. Бонусом, кому цікаво, як розробляються наступні версії, існує такий дашборд на гітхабі, я його раніше не бачила. Тут є всі пропоузали до мови, які хтось оформив. Тобто от у нас є 222 incoming пропоузала, якісь пропоузали, над якими зараз працюють.
пропозили, які пройшли якусь попередню перевірку. Тобто likely accepted. Є у нас такі, які likely declined. Там в коментарях можна подивитись, чому. Якісь, які є on hold до якоїсь наступної версії. Також є accepted і declined. Тобто то, що перейде в наступну версію, в одну з наступних, є в колонці proposal accepted. І тут можна подивитись все, що буде додано. Тут в основному зараз все по дженерикам і є ще оптимізації домови. Тільки я не розібралась. Отут, які є теги Golden 18, це теж буде в наступній версії, а інакше, я так розумію, попадають в якусь пізнішу версію. От, питання. Є питання по констрейнтах, якщо можна. Я не зрозумів, чи є в нас можливість зробити констрейнт для типу, наприклад, щоб це був просто структура, взагалі будь-яка структура. Або, наприклад, будь-який простий тип. Ну, ще такого типу констрейнтів. Тільки інтерфейс. Вони завжди описуються інтерфейсом. Тобто, окей. Ну, тільки інтерфейс поки що, так? Угу. Окей, зрозумів. Ну, якщо це просто структура, то тоді її можна передати параметром функції, наші тоді дженерік робити. Ну, а якщо в мене є вимога зробити функцію, яка могла би приймати тільки структуру, будь-яку структуру, але не інший простий тип, наприклад. Ага. То ми описуємо її як тип і передаємо отут. Ну, не зовсім, в принципі, це те, якщо це може бути, ну, типу, будь-яка структура, яка не має якихось там, ну, це не є якась специфічна структура конкретно. Так, я зрозуміла. Треба попробувати. Ну, так як ми можемо взагалі передати any, то, напевно, підходить any. Any буде включати всі типи. Так, але у мене питання реально кейсом, тобто ситуація, окей, хочу відрізняти структуру від базових типів, але для цього є reflect. Та, тобто reflect ти можеш type-off-ом перевірити, що це є struct. Ну, тобто це просто маленька перевірка на вході функції. Ну так, але це на це дженерики використовувати, я не розумію. Тобто ви маєте розуміти, що дженерики це ж не просто фіча, яка от є, і давайте її взяти. Треба розуміти, що ви за це заплатите. Так? Тобто, по суті, під капотом компілятор вам наштампує дохіра функцій, які під кожен кейс будуть співпадати. І от дохіра функцій під будь-яку структуру, ну я сумніваюся, що це потрібно. Тобто я сильно подумав перш ніж так робити. Ні, цікавий конкретний кейс, і треба попробувати, що з цим робити. Ну, в принципі, я згоден з тим, що це, напевно, було б якби розумніше дійсно зробити перевірку в одному методі в такому випадку. Ну так, це якось виглядає розумніше, але просто цікаво, чи є така можливість дженериками так зробити. Треба переглянути екзампли. От. Ага, я стопнула шерінг. Ще невеличке питання. А ключове слово any, воно тепер буде заміняти як інтерфейс? Ні, ну, ні, воно буде заміняти тільки в дженериках. Тільки в дженериках. Ага. Отут в прикладах це є лінк, то в пропозалі є купа прикладів. І тут оголошено, можна подивитись, от типи, з якими воно працює. Тобто тип set, наприклад, там це є мапка структур. Отак. Ага, мапка з пустою структурою як значення. І можна подивитись, що тут ще є. От є, наприклад, оцей approximation. Що нам підходять любі underline типи. В общем, тут багато екземплів, і треба попробувати подивитись, що з того підходить цей use case зі структурками. От, наприклад, є приклад контейнерів, і тут описаний такий тип. Цікаво, і ці типи можна використовувати у тут функції.
Окей, як передаю. Сказала Анастасія, мені здається, що тут можна окремо доповідь просто от реально взяти і розібрати всі варіації, які ну, запропоновані в пропозиції. Це теж було б достатньо цікаво і корисно. Так, дуже цікаво, якщо хтось готовий підготуватися. Мені б самі було цікаво послухати в деталях, або я попробую підготувати їх пізніше. А, ну і ще те, що можна додати до 1.18, туди вже замержили тулу по фазінгу. Тобто в тестуванні є GoFast, та, і раніше це була екстерна утула, який Дмитро Юпів написав, можна було використовувати, і тепер її вже замержили, тобто вона вже точно буде в 1.18. Я до цього не дійшла, я була занадто зачарована можливостями дженериків. Я передаю слово Роману. Да, привет всем. Я сегодня вкратце вам расскажу про несколько новых библиотек Kutuzov, которые были представлены за последнее время, там 2-3 месяца, которые я нашел на просторах всяких Golang Weekly, если кто-то знает, и Go Digest, да, которые могли бы быть вам интересны. Поэтому начнем с первой тулы, точнее не тулы, а релиза SDK 1.0 OpenTelemetry. Не знаю, знаком ли кто-то с этим или нет, но это OpenTelemetry, по сути, стандарт для работы с метриками и трейсами, чтобы лучше понять, как работает ваше приложение в контексте перформанса и ну, поведений. Оно также, кстати, поддерживается Cloud Native Computing Foundation и является open source. Мы, кстати, у себя на проекте используем его и юзали до того, как была релизнута версия 1.0 SDK. Вот сейчас будем переходить потихоньку. Да, тоже расскажу, что тут можно увидеть. Для тех, кто не встречал. Вы, например, можете оттрассировать свой request и посмотреть, там, сколько по времени выполняется каждая из функций. Там запрос к базе данных, запрос куда-то на third-party приложение и так далее. Вот с помощью OpenTelemetry в том числе. И также эти метрики можно потом запаблишить куда-то в клауд и там уже анализировать. У нас, например, там контракт со Splunk, SignalFX, в общем, тоже очень удобно. Они поддерживают OpenTelemetry стандарт в том числе. Да, поэтому вот такое не случилось очень недавно, буквально на прошлой неделе. Далее. Что еще было интересного? Недавно узнал про такой вот фреймворк Echo. У него версия 4.6 вышла. Это небольшой веб-фреймворк. Работает по аналогии с Джином, если кто-то знает. И чем он еще более примечательный? Он работает даже быстрее, чем Джин, и у него меньше аллокаций. Там на страничке GitHub можете найти несколько сравнений. Очень прикольно. Что у него тут есть? Тут вы можете увидеть его основные фичи. Роутинг, автоматический TLS, что-то еще, middleware. Насколько я помню, у них даже есть JVT-шные middleware. Темплейты, дата рендеринг, ну, это то же самое, что и в Джине. Да, чего не хватает, это работы со Swagger'ом, но об этом чуть попозже. И как можете заметить, у него достаточно много звездочек на GitHub, поэтому люди его используют активно. А в 4.6 у него была добавлена middleware по работе, да, которая логирует реквесты. Ну, то есть там этого раньше не было, как ни странно. Да, еще посмотрел, что в предыдущей версии было добавлено. Это как раз вот, да, GVT в 4.5 была релизна там. Поэтому, может, кому-то будет интересно, посмотрите. Ссылка вот здесь, WebStack Echo. Ну, в общем, двигаемся дальше. Да, Go Kratos. Очередной тоже фреймворк для разработки веб-сервисов. Чем он мне показался интересным, то, что у них есть gRPC-шный транспортный уровень сходу и поддержка того же OpenTelemetry и Prometheus.
out of the box. Плюс про Swagger автоматически генерируется Swagger UI, и то есть не нужно руками его описывать будет, если вы будете роуты описывать через этот фреймворк. Он поновее, чем Echo, и, к сожалению, не знаю, как у него с производительностью и, в принципе, с перформансом в сравнении с другими фреймворками, такого у них нет на GitHub, поэтому за это, к сожалению, не скажу. Тоже можно видеть, что он достаточно популярен. 14 тысяч 15 звездочек. Я считаю, это очень много для такого фреймворка. Что еще у нас было? Да. Также недавно релизнули такую интересную библиотечку от Ракул. Это девушка, которая работает в AWS и работает с перформансом. Либо называется Go Test Trace, то есть это, по сути, библиотечка, с помощью которой вы можете заранить свои тесты, и она соберет метрики с каждого вашего теста и запаблишит их в экспортер, который собирает эти метрики. То есть без этого экспортера вы не сможете, в принципе, посмотреть, что у вас там, как работает. То есть вам надо в докере поднять перед этим экспортер с UI-кой, желательно, чтобы потом посмотреть, и запустить вот GoTest OTL как отдельный тул, да, как вы раните тесты через GoTest, да, и здесь вот GoTest OTL. И вот так это примерно выглядит, это скрин с экспортера, в общем, да. Очень может пригодиться кому-то, кому нужно будет замерить перформанс. Что у нас еще есть? Да, и еще я две отдельные библиотечки сюда добавил, небольшие. Scrigo тоже вот буквально недавно релизнулось. Это template engine с гошным интерпретатором. Там, честно, не вникал особо в детали, потому что, как по мне, гошный template engine очень удобный, но... Да, на самом деле, я бы, честно, не хотел использовать его, но посмотрите, может, кому-то недостаточно функций стандартного гошного темплейта. И Go Feature Flag, если кому-то нужно менеджить фичи флаги, и они не хотят использовать, да, вы не хотите использовать Launch Darkly, который, например, я знаю для фичи флагинга, то вот это очень такая маленькая библиотечка, там буквально... В конструкторе передаете пару параметров, и вам нужно иметь список файлов с юзерами, которые оно будет парсить. И для этих юзеров, собственно, фичи будут открываться с помощью этой библиотечки. Там, насколько я помню, через контекст тоже все пробрасывается и конфигурится. Да, и на этом у меня все. Может быть, есть какие-то вопросы? Если нет, то я передаю слово Юре. Он расскажет вам про конференции. Всем привет. Так, share screen. Так, значит, у меня часть нашей презентации посвящена конференциям. Те, что были и те, что будут. Ну, те, что были, конечно, не все. Те, что я там успел встретить. Вот, и нашел к ним видео. Ну, тут, например, с последних, что было, это в 21 году, апрель, GopherCon Russia. Я добавил ссылку на YouTube, плейлисты их со всеми докладами. Вот большой список всех докладов, что были на этой конференции. Вот, можно посмотреть. Вот, если что-то есть интересное, тогда также можно заглянуть в их плейлист на YouTube. И там уже посмотреть эти видео. Также была конференция GopherCon Europe 2021. Частично я темы добавил, доклады, но там их очень много. На самом деле все в этот слайд не добавлял, просто оставил ссылку на
YouTube-плейлист ихний, то, что у них там было на конференции на этой мае. Также в 2020 году было Go Systems Conf Сан-Франциско 2020, это конец 2020 года. Тоже много разных тем. Понятно, я все доклады не смотрел. Вот просто успел только список большой подготовить, что можно почитать хотя бы по названиям и понять, что первое, что интереснее всего, хотя бы так. Вот. Кроме этого, еще есть у меня список конференций, которые будут. То есть ближайшая – это Go West, октябрь 2022 года, USA и Remote. Ну, там ремоут у них написано $10, но там непонятная тема, там эти $10 ты сам вводишь в input поле. Я не понял этой схемы, можно поставить больше, возможно, поставить меньше. Надо смотреть, что это за механизм где-то. Вот, и они, в принципе, вот, представили темы докладов, которые у них будут. Ну, там с авторами, это уже можно у них на сайте познакомиться, который я тут указал. Вот это у нас Go West. Потом после нее идет GopherCon UK, октябрь 25 и 27 Лондон. Она полностью офлайновая, насколько я понял. Вот, вот тоже я представил темы, которые будут на этой конференции. Первого дня, второго дня. Вот, выглядит это так. Потом после нее будет GopherCon Online, декабрь 6 и 10, 21 год. Вот тут у них еще не сильно представлены темы, а ну в общих чертах только воркшопы некоторые. Так, а у меня... Ладно, у меня тут не все влезло, видимо, в слайд. Там еще... ну, в общем, тема у них еще готовится, на самом деле. Это то, что они только представили по воркшопам. Так, кроме этой конференции будет еще GlanConf 2021 Москва, середина декабря 2021 года, цена $250, вот, и вот все возможные доклады, у них они разбиты по категориям, вот, тут у них все на русском языке, вот, тоже можно себе выбрать, что интересует в первую очередь. Вот, в принципе, у меня по конференциях все. Единственное, что я еще находил, оказывается, есть такая страничка на гошном гитхабе с конференциями, что они тоже пишут в архиве, что у них прошло, какие конференции бывали и какие планируются upcoming. Тоже может быть полезно. GoLang-Go conferences, Wiki conferences. В общем-то, у меня все. Спасибо, Юр. Я думаю, что этот список конференций, особенно которые были с видео, это можно, знаете, даже запостить у нас в канале на Wordplay. Звучит смешно.